Життєрадісний, завжди усміхнений та готовий допомогти. Таким у пам'яті близьких та друзів назавжди залишиться Сергій Шнайда. Справжній захисник України, мужній та відважний. Ми разом вчилися в училищі з 90 по 93 рік і з того часу дружили дотепер. Він був завжди веселий, життєрадісний. І я пам'ятаю, що він займався боксом. 6 червня він мені дзвонив, перезвонив, каже, що у нас тут трошки, скажімо так, важка ситуація. Ну, я зрозумів, що раз він позвонив, тому що він така людина, що він ніколи не жалівся на життя, не скаржився, навпаки. Я зрозумів, що дійсно ситуація дуже критична. Сержант Шнайда Сергій Юрійович народився 16 січня 1975 року та проживав у місті Мукачево. Здобув професійну освіту у коледжі та працював у сфері обслуговування. Та 24 лютого 2022 року змінило життя Сергія, як і сотні українців. 18 березня 2022 року закарпатець добровільно вступив у лави Мукачівського прикордонного загону. Ніс службу, після чого пішов боронити державу на схід. Сергій Шнайда займався евакуацією поранених бійців та під час виконання чергового завдання потрапив під обстріл. Сергій загинув, коли виїхав з рештою персоналу на східному напрямку евакуювати своїх хлопців, які були поранені. І під час евакуації також був поранений. Внаслідок артилерійського обстрілу він був поранений, так. І внаслідок чого він загинув. Травми, які були несумісні з життям уже. Він боровся, він ще хлопцям допомагав своїм, але потім, на жаль, він загинув. До храму Успіння Богородиці рідні, друзі-побратими прийшли віддати захиснику останню шану та помолитися, аби його душа знайшла спокій на небесах. Пам'ять про нього буде вічна до того часу, поки ми будемо згадувати його у своїх молитвах. Будемо творити добрі справи в пам'ять та ім'я його і про нього. Під час панахиди військові передали родині Сергія Шнайди відзнаку від президента України Володимира Зеленського. Від президента України, Верховного Головнокомандувача Збройними Силами України, 18 червня 2024 року загинув, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та державного ворога. Відповідальний та чесний воїн, який не залишався осторонь та став на захист територіальної цілісності України. Стійкий та мужній, а саме таким він закріпувався у наших серцях. Герої не вмирають, вони завжди залишаються з нами. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героям. Пам'ять про подвиги кожного українського воїна житиме у серцях нашого народу. Вічна слава та вічна пам'ять.